Краще кіно на каналі Україна. Я не Дроздовський і не Костик. Але таким немічним виглядом ти ніколи не привернеш їхньої уваги. Хоча ідея чудова. Мам, я справді підвернула ногу. Ось тут. Лора, може показати тебе лікарю? Не треба, це звичайне розтягнення зв'язок. Дам нозі відпочити і все пройде. Тільки допоможи мені дійти до кімнати. Звичайно. А то я сама спробувала і ледь не впала. Стало. Тримайся за мене. Давай, давай, давай. Не поспішуй, обережно. Давай. Боляче? Так. Як він? Не дуже. Навіть не розмовляє. Лікар каже, шанс є, що він знову зможе ходити і нормально розмовляти, але... Але жодних гарантій ніхто не дає. Твій батько борець. Найбільше я хочу, щоб він одужав і вийшов на волю. Щоб зміг жити нормальним життям. Якось мені нестерпна відомка, що він може померти в'язнем. А не вільною людиною. Він такого не заслуговує. Я головою розумію, що зараз йому нічим не зарадиш. Треба набратися терпіння. А серце все одно не на місці. Що там по листах Семена Грищука? Чекаємо відповіді експерта. Я в готель. Ти зі мною? А треба? Здається, ти погодився допомогти з Лорою. Було б доречно з'являтися частіше у неї перед очима. Прийнято, шеф. Може, запросиш її кудись? На прогулянку чи в кафе? Квіти морозиво, я пам'ятаю. Головне не переплутати. Ти лід прикладала? Прикладала, мені Костя допоміг. Я на кухню. У холодильнику має бути тюбик мазі і візьму в аптеці бинт. Сиди тут, нікуди не тікай. Мамо, я сюди ледве дошкандубала. Куди мені тікати? Сподіваюся, нас ніхто не бачив. Асю, ти вибач мене. Я не повинен був цього робити, просто втратив глузд. Це більше не має повторитися. Ніхто про це не має знати і нікому про це не кажи. Будь ласка. А я не збиралась нікому розповідати. Добре, я повинен зараз терміново йти. Що ти тут натворила? Ну то обрубати той корінь, що ти його смикаєш туди-сюди? Та я вже обрубав, то з того боку. Тобі що, важко? Яка різниця, з якого боку? Ми ж разом копаємо, це спільна справа. А така різниця? Ти шлангом весь час прикидаєшся, а копаю я.
Ти диви, якийсь завзятий, перепрацювався він. Добре здоров'ячко. Боже, помагай. О, Степан, і тобі не хворіти. А що ви того копаєте, а? Ми копаємо, дядько. Та я бачу, що копаєте, а навіщо? Хробаків. Хробаків шукаємо завтра на рибалку. Так. У лісі. Ну, добре. А не легше було б на городі собі купати, там, біля гною? Ні. Ну і що? Багато накопали? Так. Ні. Ти кудись ішов? Ну, то йди зі своєю дровонякою, а то розлякаєш нам тут усю живність. Ще глибше зариються. Добре, піду вже. Чого ти кліпаєш своїми очима? Я питаю, чому на кухні такий безлад? Це сталося випадково, мені дуже шкода. Шкода? Мені здається, чи ти своїм випадково нариваєшся на звільнення? У кухні має бути ідеальна чистота, чула? І зав'яжи свої розпатлені коси. Волосина з голови може потрапити в їжу. Це скандал, мені цього не потрібно. Я зараз усе приберу. Чому ти сама, де Катя? Вона скоро прийде, вона пішла забирати Люсю з Ілечку. Щоб ти знала, сьогодні ти отримала останнє попередження. Зрозуміла? І нарешті берися до роботи, ледещо. А може вишневої наливочки? Вона трішечки дорожча, але добра, як мед. А ми подумаємо. Ну, подумайте, я зараз. Добре, здоров'ячко. О, здоров, Булкове! Слава Ісусу, хлопці. А чого ти такий причмелений? Тут, хлопці, така дивна історія. Пішов в ліс. То як, хлопці, наливочку чи пиво? Іване, так не можна. Лора підвернула ногу, півдня просиділа біля твого кабінету, а ти їй навіть не допоміг. Ти що, її не бачив? Ні. Може, вона виходила в цей час? Ти мене взагалі чуєш? Я не можу сама за всім дивитися і все контролювати. Поки ти тут літаєш і нічого не помічаєш? Я, між іншим, намагалася зупинити лісових археологів. Так? І як успіхи? Поговорили з Зіною. Сподіваюся, вона вправить мізки чоловіку і сину. Якщо вони знайдуть тіло, це буде катастрофа. Послухай, Катя вночі бачила якогось чоловіка за вікном. Вона не встигла його роздивитися, але вона припускає, що це може бути Семен. Знову Катя? Як взагалі всерйоз їй можна вірити? Може, їй щось примарилося? Хто-небудь ще його бачив? Ти бачив? Ну, а раптом вона не помиляється. Сама подумай. Спочатку ці листи від Семена. Потім цей нічний візит. Раптом Семен справді живий. Кажу тобі точно. Хтось просто хоче примусити нас в це повірити. Я не знаю, хто, не знаю, навіщо. Але ми це з'ясуємо. Будь ласка, Іване, сфокусуйся. Не на фантастичних ідеях, а на тому, що відбувається тут і зараз. А зараз наш головний біль – вишняки з лопатами. Дай мені спокій. Мені треба все обдумати. Так,
дуже допомагати. Вишняки, напевно, думають, що вони найрозумніші. Якби ти знав, що вони мені навішали, на голову не налазить. Дурниками прикинулися. Нас не обдуриш. Ми не тупі. Якщо скарби є, ми їх знайдемо. Хоч увесь ліс переринемо. Тут нікому не копати, це моя ділянка. Зараз повернуся. Я не зрозуміла, що тут таке? Тато... Ви мали робити уроки. У щоденниках одні двійки. Екзамени на носі, а ви до лісу приперлися. Васька сказав, що в лісі скарби закопані. А, слухайте. Тоді так. Почніть по черзі. Або знайдіть другу лопату і копайте он звідти. А це... Привіт, шибеники. Якщо хтось буде цікавитися, де ми були? На переговорах. Аналізували ліквідність привабливого інвестиційного портфеля. Правильно. Ти заходиш? Ти йди, я затримаюся. Зрозумів. Ну то і що у твого однокласника крутий телефон? У нього тепер багато друзів. Всі просять подивитися. Тарасику, ну ти ж прекрасно розумієш, що то не справжні друзі. Їм цікавий не хлопчик, а його телефон. А справжні друзі з'являються завдяки твоїм вчинкам і добрим словам. О, дядько Роман! Привіт! Привіт! Здравствуйте, Романе. Здравствуйте, Тарасе. А хочеш з нами пограти? Я не проти. Що будемо грати? У нас є повітряний змій. Ми хочемо його запустити. Ну, якщо Катя дозволяє. Катя дозволяє. Тільки після того, як ви перевдягнетесь. І візьмемо змія. Візьмемо. Все, біжіть, давайте, швидко. Ну, що там з приводу батьківського листа? Поки що нічого. Як тільки з'являться результати експертизи, я тобі повідомлю. Добре. Сонечку, вибач. Якби я знала, що ти справді травмувалася, я б залишилася з тобою. Я думала, що ти влаштувала виставу для Кості, і тому вирішила не заважати. Він так цікаво змінив своє ставлення до мене. Коли я впала, він був такий турботливий, уважний і не збирався нікуди втекти. Мені вдалося його зацікавити. А я тобі казала, грай і виграєш. Флоро, це Костя, можна до тебе? Так. Заходь. Вітаю. Рада вас бачити, Костянтине. Проходьте, прошу вас. Як ти? Вже краще. Вибачте, я маю йти. Готельні справи вимагають цілодобової уваги. Ви ж самі розумієте, бізнес є бізнес. Ну, якось так. Так. Все, тримайте міцно і слідкуйте за напрямом вітру, бо змія може занести на дерева. Гаразд? Гаразд. Що тебе непокоїть? Весь час думаю про батька. Колись він мене вчив так само запускати змія. Сам змайстрував. Я намагаюся тримати себе в руках, але, ну, щоб дітям не передавався мій настрій. Катюш, але мене це погано виходить. Все з'ясується. А якщо підтвердиться, що лист писав дійсно твій батько, ми його знайдемо. Упав на дерево. Насмикалася мотузочком. Він упав і поламався об гілки. Все через тебе. Я казала, не треба смикати. Люсю. А хто потягнув змію до дерева? Ти. Тарас, Люсінька, у цьому немає нічиєї вини. Це випадковість, так буває. Я полагоджу змія.
якщо ви пообіцяєте ніколи не сваритися. Змія можна склеїти, купити нового. Але зіпсовані стосунки полагодити куди складніше. Рома правду каже. Ви ж не будете більше сваритись? Не будемо. Ну, дивіться. У мене права щиколотка, слабке місце з дитинства від танців. Завжди її підвертала. Чому ти так на мене дивишся? Думаю, що я взагалі нічого не вмію, нічого не знаю. Костю, не треба судити книжку за обкладинкою. Я нічого такого не думав. Правда? Слухай, як ти дивишся на те, щоб піти зі мною на побачення? Хочеш переконатися, чи не помилився в мені? Категорично вимагаю підтвердження. Ну, вечір у мене вільний. Бігати я, звісно, не зможу, а от випити десь коктейль залюбки. Окей. Куди це всі поділося? Наче пороблено. Зіно, принеси, будь ласка, чогось попити. Холодного, бо вмираю. Узвару чи соку? Узвару, узвару. Чого це ти як кріт у землі? Ні, ти мені скажи, де всі. В мене від самого ранку жодного клієнта. Ото усі у лісі. Ото весь Станів шукає скарби фон Бюсов. І старі, і малі. Ото. Так нічого не знайшли. Ну, наша від нас не втече. Зараз перепочинемо, а увечері повернемося. Так навіть краще. Не будемо привертати увагу, а то не вистачало ще, аби хтось запідозрив. Ой-ой-ой, ти диви, а? Ти диви, хто прається. Ого, хлопці, вітаємо ще раз. Здоров-здоров. Ну що, накопали хробачків? Чи всі повтікали? Може, один лишився? Що мовчите? Такі ж балакучі були. Ага. Та не бійтеся. Всі вже знають, що ви скарби шукаєте. Багато ви знаєте. Які скарби? Скарби фон Бюсов. Та це ж лише російська байка. А нехай буде байка. Ну, йдіть собі, а ми з кумом ще покопаємо. Та, пішли. Саме так, я вже лопату нагострив. Хлопці. Що є? Зачекайте. О, давайте домовлятися. Ну, давай. Давайте. Пропоную розбити ліс на ділянки. І кожен хай на своїй копає. О, вірно, Маркович каже. Я за. Згоден. Тільки там, де ми були, ми більше не повернемось. Ну, добре. А про що це ви тут балакаєте? А ми... О! Та от вирішили ліс на ділянки поділити. Щоб у кожного своя була. І щоб ніхто не ліз ні до кого. Одна родина, одна ділянка. Ну, нехай одна, тільки не на Графському болоті. Ну так, шиється. Приватна власність. Там є ці бабця, ця графіня Теодора. А, так і зараз там є господар, онук її Микола. Mm. Ви як хочете, мені нормальна ділянка потрібна. На сухому місці. Значить так, беремо весь ліс, окрім Графського болота, і ділимо на сектори. Mm. А потім кидаємо жереб, кому що дістанеться. Води. Наш сніг залетів аж на небо, високо в хмари, а потім на дерево і поламався. Роман сказав, що полагодить його, і він буде як новий. Нічого собі, у вас ціла пригода була. А вечері вже скоро, бо в животі бурчить. Скоро, Тарасику, почекай трошки. Але спочатку треба зробити уроки. Люсечко, поприбирай, будь ласка, іграшки, які ти розкидала сьогодні вранці. Які уроки, Катю?
Я хочу допомогти Роману ремонтувати змія. Я ж майстер на всі руки. Тарасику, я знаю. Але Роман пообіцяв, значить відремонтує. А уроки за тебе ніхто не зробить. Дякую, Тарас, я сам. Якщо не впораюся, після домашки допоможеш мені. Добре? Добре. Я швидко. Угу. Давай. Катя, знайдеться для мене клей, мотузка і клейка стрічка? Ну, клей, мотузка точно є. Асю, а у нас є скотч? Що вибач? Я бачу, у нас тут теж хтось в хмарах літає, як на змії, так? Сергій був сьогодні на роботі? Ні, його не було. Коли з'явиться, одразу повідом мені. А зараз піднімись на другий поверх і замити в коридорі, там гості не слідили. Як вам у нас усе подобається? Усе чудово. Комфорт, спокій, свіже повітря. Я щойно з прогулянки. В лісі повно людей з лопатами. Це якась традиція? Так. Давня традиція. Потрібно обійти ліс з лопатою з замовляннями, щоб потім цією лопатою викопати великий врожай. Така місцева особливість ще тягнеться з діда-прадіда. І вважається, що той, хто розповість про цей обряд, взагалі залишиться без врожаю. Тому всі мовчать. Як цікаво. Треба запам'ятати. Так-так. Ваш ключ. Будь ласка. Дякую. Я все прибрала, Вікторія Леонідівна. Добре. І слідкуй за порядком. Що нам тепер робити? Я думала, що втихомирила вишняків. А тепер, виявляється, треба вгамовувати весь станів. В такому випадку навіть буде краще, якщо виявиться, що Семен живий. Це буде означати, що трупа хоч немає в лісі. Перестань молоти дурниці. Ми мусимо їх зупинити негайно. Як це зробити? Я не знаю, запропоную щось. Що, капкани ставити? Які капкани? Якщо когось одного показово покарати за проведення розкопок у лісі, решта покине цю справу. Точно. Треба покарати вишняків. Це вони все затіяли. Селяни забобонні. Можна примусити їх повірити в те, що є якесь прокляття, яке переслідує тих, хто шукає скарби фон Бюсов, і підкріпити слова діями, щоб люди під страхом смерті не сунули в ліс. Ти пропонуєш вбити когось чи покалічити і вдавати, що все це зробили привиди? Я хоча б якось намагаюся вирішити цю проблему. Я розберусь. Дякую за допомогу. Майже готово. Клей підсохне і можемо знову відправляти чудовисько в політ. Так, діти будуть дуже раді. Тепер вони від тебе просто так не відчепляться. Особливо Тарасик. А я й не проти. Мені подобається проводити з ними час. Коли я бачу, що вони веселі, що вони в безпеці, мені самому стає спокійніше. Ти чудово з ними ладиш. Вони люблять і довіряють тобі. Вони сприймають тебе як батька. Ми з Асою хоч і намагаємося приділяти їм максимум уваги, але цього все рівно недостатньо. Ти помиляєшся. Діти у твоїй родині живуть в атмосфері любові. Їм дуже пощастило, що в них є ти. Ви що, скоро одружитесь? Люсю, іди сюди. На тебе буде біла сукня на весіллі? Люсечка, це не дуже коректне питання. О, дивись, Рома полагодив вашого змія. Що потрібно сказати? Дякую.
Дякую, дякую, сильно дякую. Отже так, шановні, сектори перший та четвертий, сектори другий та сьомий – дядька Степан. Сектори п'ятий та третій – Маркович. Мої. Нагадую, якщо скарб буде знайдено на межі, він ділиться навпіл. Та знаємо. Казали вже. Давай далі. Наші з батьком сектори. А що тут за збори? І взагалі, що тут відбувається? А? Ви знаєте, що своїми безглуздими витівками ви заважаєте мені вести бізнес? Лякайте гостей з готелю, вже приходили, скажетеся. Якщо ви зараз не заберетесь звідси і не перестанете лазити по лісу з лопатами і перекопувати тут усе, я звернуся до правоохоронних органів і до природно-захисних організацій. Скільки живу, ніколи не чув, щоб у лісі було заборонено копати землю. Ми ж дерева не ріжемо і не крадемо. А твої гості, Іване, хай не шастають по лісу. Бо ще заблукають, а потім шукають їх. Що? Ти мені ще розкажеш, що робити моїм гостям і мені? Ми маємо право копати, де захочемо. Ви в цьому впевнені? Слухай, Іване, ми все зрозуміли. Може, когось і гостя налякали, бо не з кошиками ходимо по лісі, а з лопатами. Раз і так сталося, ну давай підемо тобі на поступки, а? Приєднуйся до нас, ми дамо тобі ділянку, будеш шукати разом з нами наші скарби. Ми вже все поділили. Ну. Ні, є ще одна вільна ділянка. Хто за те, щоб віддати Івану Графське болото? О, правильно. Рішення прийнято. Воно остаточне і оскарженню не підлягає. Графське болото закріплюється за Іваном Грищуком. Брав? Нехай копає. О! Ну, щось там знаю. Привіт. Привіт. Ну що, красуне, куди підемо? В кав'ярню чи, може, в ресторан? Ого, навіть так. Я обираю? Обирай. Ну, тоді в клуб. Тобі ще не зарано ходити по клубах. Зазвичай туди ходять, коли хочуть потанцювати. А я в нормі. Нога вже майже не болить. Ну, так швидко минулось. Я просто переймаюся і не хочу, щоб тобі стало гірше. У мене вже нічого не болить, чесно. Ходімо? Пішли. А в який клуб ми підемо? Ти тут? Тут, а де мені бути? Слухай сюди. Ти маєш зараз же вплинути на свого чоловіка та сина. Вони повинні негайно припинити переривати ліс та підбивати на дурну справу інших. Вигадали скарби, нема чим зайнятися. Я тебе попереджаю, Зіно. Якщо це не припиниться, ми будемо судитися. Іване. Я не все сказав. Якщо через вас постраждає мій бізнес, начувайтеся. Іване, та я сама не рада, що вони в це вв'язалися. Прошу, от не гнівайся і не гарячкуй. Хлопці скоро набавляться і зрозуміють, що даремно гають час. Слухай, Зіно. Ваша корчма, як і мій готель, мають прибуток з приїжджих. А твій Гриць з Сергієм нас розоряють. Отже, я попереджаю. Якщо вони не припинять цього робити, я притягну вас до відповідальності. Все. Тут вистачить. Асю, як минув твій день? Нормально. Вікторія діставала? Не більше, ніж завжди. А ти як? Добре. Роман чудово контактує з дітьми. Тобі пощастило, ти знайшла ідеального чоловіка.
Ну, він не ідеальний, але близький до цього. І ти собі такого знайдеш. Або він знайде тебе. Усі достойні чоловіки вже зайняті. Асю, цього не може бути. У кожної людини має бути своя половинка. А якщо, наприклад, виявиться, що він одружений? Ну, якщо одружений, то просто розвернешся і втечеш від нього. Це ж не останній чоловік на світі. А тільки ти від нього втечеш, ти одразу потрапиш в обійми до свого ідеалу. Так, твоя правда. Асю, повір мені, все буде добре. Я сама не очікувала, що зустріну чоловіка своєї мрії. І от зустріла Романа. Мені здається, він теж щасливий, що зустрів тебе. І ніби по-справжньому закоханий. Думаєш? Я впевнена. Все, я вже спати. Асю, в тебе все гаразд? Так, я трішки втомилась. Ну, ти мені якась наче засмучена. Ти мені нічого не хочеш розказати. Та все добре. Я ж кажу, просто дуже втомилась. На добраніч. На добраніч. Класний клубчик. Не такий пафосний, як столичні, але це круто. Мені подобаються скромні місця. Мій скромність? Де ваш сірий светр? Ти мені не віриш? Якщо не мені дорога сукня, то це не означає, що я балована. Мені дійсно подобається цей клуб. Ну, чого ми все про мене та про мене? Розкажи краще щось про себе. А що ти хочеш знати? Ну, наприклад, чому ти стоїш як приклеєний біля барної стійки? Невже тобі не хочеться потанцювати? Я давно не танцював. Було багато роботи. Механізми заіржавіли. Воно помітно. А може ти взагалі не вмієш танцювати, га? Ого. Як успіхи? Тобі вдалося зупинити розкопки? Побачимо. Я спати, ти скоро? Ні. Хочу почекати в холі про всяк випадок. Може з'явиться той привід з конвертом для Каті. Як знаєш. Моя думка тобі добре відома. З тих пір, як Катя поселилася в нашому готелі, нам немає спокою. І не буде, доки вона тут. Звідки ти сам, Костю? З Києва? Так, з Києва. А Роман? Теж, тільки з іншого берега. Ух ти! І давно ви з ним знайомі? Кілька років. І хто він тобі? Ну, ви ж партнери. Він мій шеф. Правда? Так. А я подумала, ви друзі. Ну, поза роботою так і є. Цікаво. Ви ж інвестори, так? Угу. І у що ви інвестуєте? Ну, в різні компанії, різних напрямків діяльності. І як, вигідна справа? Так. Я вважаю, це дуже виграшна справа. І мені здається, вона ефективніша, ніж концентруватися на чомусь одному. Тобто, вас цікавить усе, на чому можна заробити? По суті, так. А мій батько такий самий. І на чому він планує заробити? Ну, він хоче розширяти бізнес. Ага. Розвивати нові послуги для клієнтів. І в нього є на це капітал? Спитаю в нього сам. Thank you.
Асю? Вже дуже пізно. Що тут робиш? Я забула поставити тісто для пирога на сніданок. Зовсім із голови вилетів. Ася. Скажи мені, як ти? З тобою все гаразд? У мене все добре. Дякую, що запитали. Нічого ж не сталося. А отже, все гаразд. Ася, зачекай, Асю. Який же ідіот. Асю. Чого вам від мене треба? Асю, я хочу з тобою поговорити. Про що? Асю, я не хочу, щоб ти думала, ніби я скористався тобою. Якщо ви думаєте, що я комусь розповім про те, що сталося, то дарма. Я обіцяла мовчати, значить я буду мовчати. Асю, пробач мені. Я не хотів тебе образити. Ну, просто розгубився. Послухай, ти подобаєшся мені. Дуже подобаєшся. І мене тягне до тебе. Я не хочу цьому опиратися. Але мені потрібен час, щоб зрозуміти, що робити далі. Менше всього на світі я хотів би завдати тобі болю. Я думаю, нам... Треба робити вигляд, ніби нічого не сталося. Просто все забути. І ти одружений, і до того ж рідний дядько моєї подруги. Так. І це більше не має повторитися. Так. Бо ця історія ні для кого добром не закінчиться. Стільки вистачить? Несподіванка! У нас закінчилося шампанське. Замовити ще? Ні, шампанського не хочу. У мене від цих бульбашок голова болить. Хочу коктейль найкрутіший у цьому закладі! Офіціант! Як він називається, цей коктейль? Ай, я не знаю. Взагалі дуже рідко п'ю, бо не люблю розкидатися грошима. Лор. Що? Лор. Нащо ти знову намагаєшся вдавати себе ту, ким не є? Ну, подобаються тобі дорогі клуби, шампанське, шмотки, ну і що з того? Тут немає нічого поганого, ти не стаєш через це гірше. Ти зараз поводишся так, ніби тобі соромно через своїх заможних батьків. Насправді, це дуже непросто бути дочкою багатих батьків. Особливо тут, у провінції. Усе своє життя я чую шушукання за спиною. Ти диви, вона багата. Мені заздрить. Люди думають, що батьки носять мене на руках, виконують всі мої примхи. А це ж не так. Батьків більше цікавить їхній бізнес. Вони вважають, що краще за мене знають, як мені жити. А я... Я й сама не знаю. Костю, розумієш, я хочу зрозуміти, хто я. На що здатна і чого зможу досягти. А не все своє життя бути просто дочкою багатих Грищуків. Чого це я про себе да про себе? Давай краще... Тепер твоя черга. Так, мене цікавить твоє особисте життя. Ти одружений? Ну, зараз це нічого не значить. Я не одружений і ніколи не був. А твій друг Роман?
Послухай, чому всі твої питання завжди зводяться до Романа? Якщо він тобі більше подобається, так і скажи. Сказати чесно? Так. Чесно. Мені Костю подобається, коли чоловіки мене ревнують. Я знаю, це ти! Зачекай! Чому ти втікаєш? Тату! Таточку! Який план? Я хочу, щоб ти завтра так само страждав від похмілля, як я. Яка ж ти все-таки виявляється підступна? Я думаю, нам вже час відчалювати звідси. Окей, мем. Ходімо. Рахунок, будь ласка. Я в дамську кімнату скоро повернусь. Приймаємо не лише готівку, а й картки. Це ви правильно робите. А чайові внесені в рахунок? Дякую. Don't.